Прокуратура Києва завершила досудове розслідування у скандальній справі судді Макарівського районного суду Київщини Владислава Оборемка. Кілька місяців тому служитель Феміди із явними ознаками сп'яніння їхав на своєму BMW X5. А коли зупинили даїшники, дістав пістолет і став ним міліціонерам погрожувати. Когда милиция приедет, меня здесь уже не будет, друг. Я буду уже дома спать. Я же вам сказал, что, пацаны, если вам надо чуть плаве, я вам дам. Мне надо ехать домой. Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу 3400 штраф. Или максимум 500, или сколько там. Мне я заплачу. Позволено правокурування. Мне брат. Прокуратура здійснювала кримінальне провадження одразу за трьома статтями. Чоловіку інкримінують погрозу вбивством, погрозу працівнику міліції і хуліганство. Найтяжче з них передбачає від 3 до 7 років тюрми. Обвинувачувальний акт у кримінальному провадженні вже скеровано до Подільського районного суду Києва. Було повністю спростовано версію Оберемка про те, що нібито він погрожував громадянам муляжем, а не дійсною зброєю. Було проведено ряд експертиз, після чого було оголошено про закінчення досудового розслідування. При цьому Оберемко всіляко затягував процес ознайомлення з матеріалами справи. Під час досудового розслідування поводив себе нещиро.